США розглянуть можливість постачання снайперської зброї та морських систем для українських ВМС. Про це заявив Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі генерал Кертіс Скапароті. Він зазначив, що Україна чудово впоралася з навчанням експлуатації протитанкових комплексів «Джавелін», а після російської агресії на Азові країні також необхідно зміцнювати свої сили на морі. Скапароті певен, що НАТО допоможе Україні відновити флот.